Щодня позайматися у сумському скейт-парку, що розташований у міському парку Кожедуба, приходять близько сотні дітей, розповідає Денис. Юнак займається на BMX-велосипеді останні 12 років, а нині тут тренує дітей. Делай. Якщо ви бачите, в принципі, це набагато краще, ніж вживати там алкоголь або наркотики, і вони ростуть якби здорові і це допомагає розвиватись, це допомагає розкривати свою індивідуальність. 3 роки двічі на тиждень приходить сюди кататись на самокаті Даніїл. У мене це краще виходить, та тут я себе краще почуваю. Тут можна трюки робити, та ніхто не кричить, що не можна трюки робити. Тому що біля під'їзду можуть накричати. Займаються тут на трюкових велосипедах, самокатах, скейтах та роликах. Втім, через пошкоджені фігури парку, говорить Катерина, є травми. Падала декілька разів через ямиці. Кольоса заїжджають ці ями і чіпляються. Інколи є подряпини якісь чи ями, для яких ролики дуже чувствительні. Я робив трюк в рампі, влетів в ту дірку, от там є, навіть видно її, і впав просто обличчям у дану фігуру. І на цьому я вибув з катання неділі на 3. Раз і все, воно прогибається. Вже от, якщо так залівка попаде, то все, вже падаєш. Поспостерігати за спортсменами приходять вболівальники. Для них, говорить Таїсія, немає місця. Обычно тут негде вообще не посидеть, там вообще мусорка сломана. Типа иногда люди бросают мусор вообще на пол, потому что ну, его просто негде. Мусорки переполнены, а лавочки типа некоторые сломаны вообще, ну негде присесть. Мы иногда сидим просто на асфальте. Скейт-парк сам по себе, він уже якби має деякі недоліки, їх треба вирішувати. Треба замінити деяку фанеру, треба замінити оце покриття і треба саме елементарне, хоча б зробити оці ж лавочки і хоча б якийсь туалет, тому що туалетів, як ви бачите, тут немає. Місяць тому, розповідають хлопці, вони змогли придбати і замінити пошкоджений лист на одній з фігур самостійно. Грошима частково допомогли благодійники. У нас пробив лист і там була дірка. Ми своїми силами хотіли спочатку просто покласти туди лист железяки, просто щоб закрити. Я особисто збирав в кожну там по гривні 50, 20, 10, 100 даже давав. Я замовив з Харкова 2 листа, нам їх привезли. Вместе з моїми друзями ми його встановили і зараз катаємося. Перше, говорить Ілля Даценко, з проханням часткового ремонту звертались до міського голови у 2021 році. Я з друзями, ми на протязі року зверталися до міської влади, бо навіть розмовляли з Олександром Лисенком. Але на наші благання поремонтувати скейт-парк, він відреагував. Сказав, що зробить, але як рік пройшов, нічого не змінилося. Ми навіть не просимо збудувати нам новий скейт-парк, просто просимо замінити декілька листів у фігурах. Відкрили новозбудований скейт-парк у вересні 2019 року. Тоді з міського бюджету на нього витратили близько 3 мільйонів гривень. Проводив тендер департамент інфраструктури міста. За словами директора департаменту Олександра Жорби, з того часу грошей на утримання більше не виділяли. Скейт-парк є частиною міського парку Кожедуба, який нині утримує КП «Зеленбуд». Заступник директора «Зеленбуду» Андрій Матрос повідомив, що на балансі їх підприємства скейт-парку немає. Втім, за словами Олександра Жорби, після того, як кілька днів тому побачив стан споруд, фахівці мають його обстежити. Особисто до департаменту і особисто до мене ніхто не звертався. Мені небайдужі мешканці, скажімо так, збросили відео стану скейт-парку. Я дав доручення профільному відділу, щоб негайно зробили обстеження, знайшли можливості до його відновлення. Тому зараз складеться акт, знаходять можливість щодо його відновлення, складеться кошторис. А поки сумчани продовжують тренуватись у скейт-парку, бо, говорить один із спортсменів, Арсеній Загорулько, альтернативи йому не мають. Тут дуже класна атмосфера, тому що усі катаються, усі мотивують друг друга, щоб вчити нові трюки. Треба просто один раз спробувати, щоб потім насолоджуватися цим.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.